4 листопада близько 12-ї в опіковому відділенні Київської міської клінічної лікарні номер 2 померла Катерина Гандзюк, активістка, радниця Херсонського міського голови. Після висновків експертизи щодо причин смерті справі дадуть правову кваліфікацію. Розслідування щодо встановлення замовників нападу на активістку за ініціативи Генпрокуратури буде проводити Служба безпеки України. Дівчина була в лікарні з липня. На неї напали та облили кислотою. Катя была будущим Украины. Такие люди, как Катя, это будущее Украины. И сегодня одного из этих людей не стало. И это очень грустно. И мы пришли напомнить о том, что нас не остановите, что мы найдем вместе с милицией, мы будем добиваться того, чтобы нашли все-таки тех, кто это заказал. Останнє звернення Катерини Гандзюк, яке вона записала в лікарні, пролунало і в Харкові. Відео спеціально спроєктували на стіни обласного управління поліції, адже учасники акції пам'яті громадської активістки переконані, реального розслідування нападу на неї немає. Так само, як це відбувається і в розслідуваннях нападів на понад 40 громадських діячів України. Серед тих, кого назвала Катерина, і Дмитро Булах. Наразі справу про напад на нього з суду повернули на дорозслідування. По моему, собственно, нападению, по инсайдеру я знаю, что это сотрудник правоохранительных органов, поэтому, конечно же, основную часть вину несут именно эти люди, которые взяли на себя ответственность руководить министерствами, прокуратурой, страной. Но, к сожалению, справляються так собі. Більше 400 харків'ян прийшли на цю акцію. Вони принесли квіти, під стінами обласної поліції встановили фото Катерини Гандзюк і лампади. У руках городяни тримали фото херсонської активістки, на кожному з яких було написано «Її вбили». Це стосується кожного з нас. Це стосується не тільки активістів, не тільки активних громадян, це стосується кожного громадянина нашої країни, тому що те, що сталося з Катериною Гандзюк, може статися з кожним з нас. І через це ми, власне, тут для того, щоб закликати нашу владу до якихось дій, до розслідування нападів на активістів, на журналістів, на інших громадян і так далі. Це не поодинокий випадок, на жаль, це повторюється і останнім часом, це повторюється все частіше і частіше. Подібні акції пройшли в Києві, рідному для Катерини Херсоні і ще десятці міст України. Причину смерті активістки поліція обіцяє назвати після експертизи.